Ця фантастична картина – один з численних експонатів Всесвітньої виставки в Дубаї. Українська рестораторка Надія Чабанова відвідала експо у грудні, за кілька місяців до початку Великої війни. Ви знаєте, я була з дитином, у мене було таке відчуття, що я попала в фантастичний фільм. Дійсно, фільм із будущого. Близько 140 країн світу демонстрували свої технічні та технологічні досягнення за останні 5 років. Бачила Надія і український павільйон. Звісно ж, ми всі гордимося нашими програмістами, IT-технологіями. Це, звісно, аутентичність і ідентика України. Це, звісно, зерно. На світовому ринку Україна дійсно славиться огромними поставками зерна. Ми кормимо весь світ. Про реальну цінність українського зерна світ дізнався вже за кілька місяців. Але ще до повномасштабного вторгнення Україна встигла подати заявку на проведення Всесвітньої виставки в Одесі у 2030 році. Архітектурний проект замовили британські компанії, відомі на весь світ. Вона працювала спільно з вітчизняними урбаністами, дизайнерами та архітекторами. Коли почалася війна, я вже знала українців і Україну. І ми дуже хотіли допомогти українцям не тільки фінансово, а підтримати місцевих архітекторів, архітектурні університети. І коли ми зрозуміли, що Одеса буде продовжувати брати участь у подачі заявки на Експо-2030, ми дуже зраділи. Не відмовлятися від шансу провести всесвітню виставку в Україні за будь-яких обставин. Ця ідея об'єднала вітчизняний бізнес та владу. Адже Експо – це завжди мільярдні інвестиції в економіку країни, яка організує захід. Думати вже сьогодні, що буде за 10 років, за 15 років, що буде після перемоги, яка ми впевнені, що вона буде. Нам повинна починати відбудову України, і якщо ми зможемо залучити інвестиції, які будуть спрямовані на цю відбудову України, це буде дуже важливе та на часі, та корисне. Тож протягом кількох воєнних місяців десятки експертів готували презентаційне досьє Одеси. Потенційним місцем розташування виставкового комплексу була обрана депресивна територія з великим потенціалом. Поля зрошення або фільтрації – це остання велика незабудована ділянка на території Одеси. У 90-ті роки минулого століття вона мала погану репутацію, місце, де відбувалися певні кримінальні сутички. А нині визначена програмою соціально-економічного розвитку Одеси як територія пріоритетного розвитку з певними пільгами для підприємців, які візьмуться підкорювати цю землю. І саме тут пропонують встановити павільйони всесвітньо відомої виставки «Експо» у 2030 році. Архітектурний проєкт враховує особливість цієї заболоченої ділянки, яка роками використовувалася для злиття відходів міста. Територія павільйонів, перед нею є дуже сильно обводнена сітка таких Lake Islands, як островів. Вони розподілили все на такі невеличкі острови, становиться таким сіткою, цілою сіткою каналів, як Венеція чи як якийсь в такий водний район. Архітектура екологічна, енергоефективна та надсучасна, але фахівці наполягають, вона народжена на базі класичної забудови Одеси. І оці питання, де ж тут одеська архітектура і де тут загалом Одеса, це така футуристична вся плавна біоніка, як вона пов'язана з Одесою, вони дуже круто проаналізували розмір кварталу одеського. І вони цей шах скопіювали туди. Тобто, між павільйонами буде така ж масштабність висоти цих павільйонів, як наші будівлі, і сітка кварталу. Підготовка Експо – це сотні тисяч робочих місць, розвиток виробництва, науки, інфраструктури міста. Принципово нова система безпечного та швидкого міського громадського транспорту та транспортної галузі всієї країни. Потрібно абсолютно по-новому і швидко з'єднувати Одесу з аеропортами Києва. Це швидкісна залізниця Одеса-Київ. І швидкими шатлами з'єднувати Одесу з Миколаєвом та Ізмаїлом, де відповідно буде відбуватися робота по побудові чи реконструкції діючих аеропортів. Експо – це в першу чергу репутація держави. Кількість гостей, які приїдуть до України, зросте в рази. Наприклад, за 6 місяців роботи виставки в Дубаї її відвідали понад 20 мільйонів туристів. І представляєте собі, якщо к нам приїдуть в 10 разів більше туристів, ніж звичайно в нормальне время человеческое, какое количество денег и инвестиций приедет вообще в принципе в страну, да, какое количество, как начнет развиваться туристический бизнес, отельный бизнес, естественно, ресторанный бизнес, который мне ближе всего.
Але головний аспект проекту – соціальний. Як він вплине на розвиток місцевих громад під час підготовки, проведення, а головне – після експо. Адже вся інфраструктура залишиться місцевим жителям. Чотири павільйони будуть спроєктовані таким чином, щоб їх можна було легко перебудувати після закінчення експо. Будуть прокладені шляхи, щоб одесити та гості могли легко прибути до місця виставки. І сподіваємось, що виставковий центр стане невід'ємною частиною міста. Виставкові центри, університетські містечка, екологічні виробництва чи навіть житлові будинки. Варіанти використання спадщини експо розглядають вже зараз. І на сьогоднішній день відбувається дуже цікава комунікація з IT-середовищем. Цей проект може стати проектом IT-середовища не лише України, а й Східної Європи, для того, щоб спадщина від експо стала силіконовою долиною Східної Європи. Проте спочатку потрібно вибороти право на проведення Експо-2030. Нині головним суперником Одеси вважається столиця Саудівської Аравії Ер-Ріяд. Україні потрібно схилити на свій бік більше половини зі 170 представників країн-членів Міжнародного бюро виставок. Голосування відбудеться за рік. І організатори Одеса Експо-2030 готуються до нього з вірою в наших вояків і в перемогу, без якої неможливий розвиток України. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.